Матвій Мороз, лінь, Анатолій Костецький. Що робити? Не наче тінь, присосалась до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ. А вона шепоче: Вітю, взяв би краще та поспав. Суперечок не терплю. Що поробиш, ліг та й сплю. Вранці протираючи очі, о, ех, зарядочком зробить. Раптом чую, лінь шепоче: Та навіщо це тобі? Як тут виберешся з ліжка? Що зробив я? Знову в лісі. Ну а вчора? Навіть соромно згадати. Святкові класні збори, довелося прогуляти. Ні, я спершу йшов туди, радісно його хоче. Раптом чую: Не ходи, клята лінь шепоче. Як боротись невідомо. Здався я, пішов додому. Став сумним я і товстим. Тільки справ, що сплю чи їм. Не життя, а гори. Навіть з хлопців хтось гукне у футбол пограть мене. Лінь одразу ж поруч і від ранку та й до ночі. Що шепоче, та й шепоче.